Це супермаркет по вулиці Живова. У п'ятницю о 12-й годині під магазином черга з 20 людей. Тернополянка Оксана Юсип'юк каже, що купує тут продукти раз на тиждень. Чули про те, що має бути більш карантин, що будуть закриті магазини, і в зв'язку з цим ми приїхали на закупи, щоб ми мали на вихідні, що чим харчуватися. В основному молочні, у нас діти люблять молочне, м'ясні вироби і хімію, якщо потрібно, по мірі потреби вдома, і крупи, макарони і солодкі. Сьогодні черга набагато менша, ніж того тижня було. Романна Супрунюк каже, що стоїть у черзі вже 10 хвилин. Черга стоїть, отак пускають по одному, по двох. Хліб, молоко, консерви, крупи, сіль. Ну таке, що треба додому. Сьогодні прийшли, думаємо, щось купимо, щоб завтра вже не йти. Керуючий супермаркетом Юрій Йордан розповів, що черга на вході у магазин пов'язана з карантинними заходами. На даний час, як бачите, в нас є черга. Черга в нас є стабільна постійно. Це спричинено тим, що на вході в магазин в нас стоїть охорона, яка контролює вхід. Вхід ми робимо згідно розпоряджень міської влади. У нас йде обмеження на 10 квадратних метрів один чоловік, тому ми рахуємо гостей і впускаємо їх порційно. На вході в нас стоять одноразові рукавички, які люди зобов'язані вдіти, і також руки обробляються дезінфікуючим засобом. А це магазин по вулиці Коновальця. Тут у черзі троє людей. Та таке необхідне: хліб, там ковбаса, курятина, м'ясо. Так до порядку 150-200 гривень. Зранку немає черги. Саме краще йти година в 8, тоді людей немає, бо тому що люди, напевно, що звикли вже відпочивати трошки і пізніше виходять з дому. У магазині, що по вулиці Вербицького, черга з 30 людей. Сьогодні черга не то, що вона трошки набагато більше, ніж минулої п'ятниці. Наприклад, того тижня черга було там буквально людей 10, а сьогодні там може в 3 рази більше. Ну, можливо, через те, що хочуть вести більш посилені заходи карантину, що можуть закрити магазини. Можливо, з цим пов'язані люди переживають, панікують. Співвласник магазину Валерій Луков каже, що у п'ятницю черга завжди збільшується, оскільки тернополяни закуповують продукти на вихідні дні. Магазин буде працювати в звичайному режимі, тому що, наскільки я знаю, не буде жодної комендантської години, тому що комендантська година вводиться тільки тоді, коли є надзвичайний стан. Спричинили хаос серед постачальників, тому що постачальники всі дзвонять, питають, чи привозити товари, чи будуть люди купляти. Світлана Лазорик, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.